вас новини в ефірі телеканалу «Інтибай». Мене звати Наталка Єднак. І вже за хвилину я розповім вам головні події дня сьогодні у випуску. На Тернопільщині борються з борщівником. У Держпродспоживслужбі розповіли, як вберегтися від ботулізму. Смугасті і пузаті – на ринках Тернополя з'являються перші кавуни. 5 липня вночі у Тернополі горіли два контейнерних майданчики. Близько 3-ї години ранку на лінію 102 надійшло повідомлення про те, що в двох дворах на вулицях Богдана Лепкого та Київській горять сміттєві баки. Полум'я пошкодило ще й 3 автомобілі, припарковані поруч. Одна із версій правоохоронців – умисний підпал сміття. Працівники поліції розшукують зловмисників та опрацьовують відео з камер спостереження. Обслуговуюче ж підприємство сьогодні почало роботи із облаштування нових контейнерних майданчиків. Борщівник Сосновського – невинна на перший погляд рослина, яка викликає опіки, схожі на термічні. Отрута є дуже підступною. Опіки з'являються на вражених ділянках тіла не одразу, а через кілька днів і поступово розвиваються під впливом ультрафіолету. Як борються з цією небезпечною рослиною на Тернопільщині – далі. Опіки схожі на термічні і хімічні. Виною цьому – борщівник Сосновського, або, як ще називають його в народі, помста Сталіна. В Україні боротьба із борщівником ведеться на державному рівні. Зараз його активно знищують на дорогах та автошляхах. Ми говоримо про дороги державного значення, тому вони здійснюються першочергово на дорогах державного значення по мірі їх важливості. Спочатку на МКах – це магістральні дороги, потім на Н-ках – це національні дороги, і в кінці на Р-ках регіональних, і Т-ках – це територіальні. От такі, от така в нас є маркування цих доріг. Тому зараз роботи здійснюються на М-09, на М-12, на М-19, потім з переходом на Н-02. Україну це лихо завезли з Кавказу. Радянська влада бачила у ній добриво і корми для худоби. Борщівник Сосновського з'явився взагалі в Україні в 50-х роках. Це була програма тоді уряду на той час. Збільшення поголів'я худоби, значить, було залучено таку рослину, як борщівник Сосновського, десь з Кавказу. Воно швидко, ця рослина швидко має короткий вегетативний період, швидко виростає, поновлюється, і от таким чином було задумано вирішити ці проблеми. Та це створило нові проблеми для посткомуністичних країн. Один з методів боротьби з борщівником – косіння. Та не все так просто. Коли він вже виростає і цвете, будь-яке косіння сприяє його подальшому росту і розростанню. Тому його треба вибирати вже з корінням, щоб його позбутися взагалі. Тому що кожен, кажу, роздріблення стовбура проводить до інтенсивного розповсюдження цієї рослини. Отруйним у рослини є все – стебла, листки і коріння. Сік, який виділяє вона при надрізанні, під дією сонячного проміння, ультрафіолету, впливає на, викликає опіки на тілі людини. Воно, зрештою, і худоби корів от, викликає також опіки, але не в такій значній мірі. А от в людей викликає значні опіки. Тому його треба, власне, косити з дотриманням певних умов техніки безпеки. Ботулізм – харчове отруєння, яке може призвести до тяжких наслідків. У Держпродспоживслужбі нашим кореспондентам розповіли, чим небезпечне таке захворювання та як від нього вберегтися. Ботулізм – інфекційно-токсичне захворювання, яке в деяких випадках закінчується летально, зумовлене споживанням продуктів, в яких накопичилися ботулотоксини. Цей збудник поширений у природі, він утворює надзвичайно стійкі до впливу хімічних і фізичних факторів спори. Ботулотоксин є одним з найсильніших у природі отрут. Проблема ботулізму, вона завжди існувала, благо вона не носить масовий характер, оскільки у 2019 році на теренах області не зареєстровано жодного випадку, а у 2018 році у нас був один випадок, пов'язаний з споживанням консервованих харчових продуктів, це був, зокрема, паштет свиний власного виробництва. Продукт, який найчастіше викликає отруєння – копчена, в'ялена риба, м'ясопродукти, а також грибні та овочеві консерви. Олександр Лиськов розповідає, продукти, які заражені збудником, за смаковими властивостями та зовнішнім виглядом нічим не відрізняються від доброякісних. Та наголошує, необхідно дотримуватись головних вимог технології приготування. При приготуванні основною профілактичною метою є дотримання чистоти сировини.
Якщо сировина буде забруднена ґрунтом, існує дуже велика ймовірність, що обов'язково буде присутній збудник ботулізму. Насамперед, потрібно ретельно промивати як харчові продукти рослинного походження, так і тваринного походження. Риба, яка готується, обов'язково внутрішні органи видаляються і промиваються як ззовні, так і з внутрішньої поверхні. Збудник ботулізму нестійкий до дії високих температур, тому гине при кип'ятінні. Олександр Леськов зазначає, велике значення для збереження здоров'я відіграє профілактика. Категорично не можна купляти в місцях стихійної торгівлі. Ні домашню консервацію, ні в'ялені і копчені м'ясопродукти, а також рибу. Тому що це є невідоме походження харчова продукції, і вона завжди становить ризик. При приготуванні обов'язково дотримуватися гігієни, миття. Якщо рослинна продукція, то під проточною водою. Обов'язково подальша термічна обробка. У Держпродспоживслужбі рекомендують для приготування їжі використовувати окремий інвентар для готових харчових продуктів та сировини. Подорожуючим ж рекомендують використовувати холодильне обладнання. Попри те, що основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання завершилася ще у червні, не всі випускники вже можуть з полегшенням видихнути. Про особливості додаткової сесії та 200-бальників Тернопільщини за підсумками основної – далі. Тернопільщина має ким пишатися. В нашій області 11 учасників зовнішнього незалежного оцінювання отримали максимальний результат – 200 балів. 4 учасники з хімії, 3 учасники з математики і по 1 учаснику з біології, української мови літератури, англійської мови та історії України. Це набагато більше, ніж в минулому році, практично в 2 рази. І за статистикою, ми є 6-ті в Україні за кількістю 200-бальників. Але це по кількості. Але якщо брати у відсотковому відношенні, адже наша область маленька і кількість учасників значно менша в порівнянні з іншими великими областями, то я думаю, що там ще значно кращий показник. 200 бальників, до слова, чекають грошові премії. За 1 найвищий результат – 5 тисяч гривень, за 2 – 10 тисяч, а за 3 – 20 тисяч гривень. Щодо явки на ЗНО під час основної сесії, то вона досить висока і становить практично 95-96%, зауважує Юрій Шайнюк. Остаточні результати зовнішнього незалежного оцінювання будуть оприлюднені орієнтовно в середині серпня, адже зараз триває додаткова сесія і результати додаткової сесії незначно, але вплинуть на остаточну картину результатів ЗНО в розрізі областей, районів і навчальних закладів. Додаткова сесія триватиме до 11 липня. Щодо вступників у магістратуру, то вони вже здали єдине фахове вступне випробування. Для участі в цих іспитах зареєструвалося в області понад 1800 учасників. Це з іноземної мови на єдиний вступний іспит і для вступу на правничі спеціальності, право, міжнародне право, у нас було зареєстровано 207 учасників. Ці іспити вже проведені, явка досить висока, понад 80 і більше відсотків. Результати для вступників у магістратуру мають бути відомі не пізніше, як за 2 тижні після здачі іспитів. Соковитий, солодкий і низькокалорійний – так, це все про кавун. Адже у 100 грамах цього продукту міститься лише 30-38 калорій. На ринках вже почали з'являтися ці пузаті смугасті рослини. Наша Діана Гвоздь перевіряла, наскільки зараз безпечно купувати кавун та яка ціна питання. Пан Сергій продає кавуни вже роками. Як справжній продавець, одразу рекламує свій товар і нам. Незважаючи на ранню пору, чоловік розповідає, кавуни розкуповують дуже швидко. Беруть, цікавляться і беруть. Де вчора повністю, весь переалок повністю продали. Запитуємо у пана Сергія, як правильно обирати кавуни і чи допомагає розпізнати той самий кавун постукування по ньому. Не допомагає. Ні. Треба дивитися ззаді, чи дівчинка, чи хлопчик. Це хлопчик. Зараз не думаю, що дівчинка. Натомість продавчиня Зіна переконує, добрий стиглий кавун можна відрізнити по звучанню. Дзвінкий звук, то гарний кавун, тупий, значить він вже середина або трошки перестигла, або може не достигла. А
А ще пані Зіна одразу пропонує нам свої послуги консультанта по відбору найсолодшого кавуна. Я вже на нього подивлюся, то я вже знаю, який він має бути. А яким має бути не лише смачний, а й безпечний кавун, ми розпитали в завідувача лабораторії ринку Андрія Тернавського. Незадовго до нашого приїзду у їхній лабораторії дослідили партію кавунів з Херсону. Найвищий показник нітратів в кавунах – це 19,8. При нормі 60, так. Ну і ще дві партії 11,6 і третя партія 15,6. Так що кавуни безпечні, можна їсти. Нема ніякої небезпеки. Пан Андрій каже, обираючи кавун, варто звертати увагу на його вигляд. Чи він не побитий, не тріснутий. А постукування по кавуні – це народний метод, який не допомагає, каже фахівець. Чи відважується купувати кавуни у такий ранній період, ми розпитали у покупців на ринку. Цілий великий взяв, кавун дуже смачний. Я беру для хворої жінки. Вона ще спочатку боялася, що трошки там якісь пестициди чи там якісь хімікати, але дякувати Богу, що нормально. Вже брали раз і цього ще раз будемо брати. Наразі ціна за кілограм від 12 до 15 гривень у роздріб. 8 гривень, якщо купуєте оптом. 13-14 липня задля молитви за мир в Україні до Зарваниці на загальнонаціональну прощу з'їдуться тисячі людей з різних куточків України. В Тернопільсько-Зборівській єпархії УГКЦ запрошують усіх небайдужих приєднатись до паломництва. Хто пішки, хто на велосипеді, а хто автомобілем чи автобусом прямуватиме на загальнонаціональну прощу до Зарваниці, яка відбудеться 13-14 липня. Цьогоріч паломництво приурочили 30-літтю виходу Української греко-католицької церкви з-під Пілля. На молитву з тисячею паломників приїде і блаженніший Святослав, глава та отець Української греко-католицької церкви. Молитва, як завжди, за мир в Україні, щоб не було війни. Щоб та українська мама дочекалася свого сина з фронту, живого, здорового, а не в домовині. Дехто може скаже, та ми все так молимось. Так, мати святого Августина молилася 18 років за навернення свого сина. І вона не упала в зневіру. А переконливо молилася і просила, так ми, українці, повинні наполегливо спільно молитись, бо ми вже стали часом байдужими. В рамках заходу з Тернополя до Зарваниці вирушить піша хода. Збір паломників відбудеться о 8:30 12 липня поблизу архікатедрального собору непорочного зачаття Пресвятої Богородиці в Тернополі. Колону паломників супроводжуватиме поліція та медичні працівники. Усі присутні будуть забезпечені харчуванням та місцями для ночівлі у селі Струсів. Дуже важливо є, що ми кожного року пропонуємо також в цій пішій ході, крім аніматорського супроводу, і духовний супровід. Тобто будемо старатися в цьому році, щоб у кожній групі, незалежно від їх кількості, був свій священник, тобто який буде супроводжувати людей, буде надавати їм можливість приступити до святої таїни сповіді. Відповідно, також вже і в п'ятницю ввечері в Струсові, коли буде свята літургія, хто не буде мати можливості молитися зранку, бути на літургії, зможе приступити до святого причастя в п'ятницю ввечері. До слова, патріарх Святослав зустрінеться із молоддю 13 липня о 16 годині. А в ніч на 14 липня для молоді в Зарваниці підготували духовно-мистецьку програму на співочому полі. Це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. До зустрічі на телеканалі «Інтеба». Thank you.